Привіт, Львів Медіа, мене звати Юрій Лаврін, і ми з колегами плануємо зробити серію інтерв'ю з українськими військовими, які зараз на фронті нас захищають. Зараз будемо говорити з Романом Лавровим. Він є командир роти вогневої підтримки ТРО Збройних сил України. Романе, вітаю. Як успіхи? Непогано. Є в нас радіоперехоплення, що нашим противникам не дуже подобається те, як ми працюємо, і це найвища оцінка нашої роботи. Поступові такі контрнаступальні дії, це, напевно, буде найбільш точне означення, правильно, цих подій в цьому напрямку. Так, ми працюємо методично, не намагаємося кидати великі сили піхоти вперед, ми закріплюємось на позиціях і надійно їх отримуємо, і тільки потім просуваємося вперед. Хто в цивільному житті? Давайте трішки про вас особисто поговоримо. В цивільному житті я інженер-програміст, тімлід компанії Global 17. Займаюся розробкою програмного забезпечення для будівництва. Поліпшуємо роботу інженерам, скажімо так, які займаються внутрішніми мережами для будівництва. Ви айтішник, так? Всі знають, що айтішники – це точно не найбідніша верства нашого населення. У вас є хороша, мовно кажучи, професія. Чому ви йдете на війну, причому, що потенційно ж можете і виїхати за кордон? Історії з релокейтів ми всі знаємо, але все ж війна, а не розмірене непогане життя. Я після першого, скажімо так, заходу в Збройні Сили, після перших бойових дій, після першого досвіду, для себе прийняв принципове рішення купувати українське, працювати тут в Україні, не виїжджати звідси, і своє рішення я не змінив. Але якщо стає питання, що я не можу ходити на роботу нормально, мені вимикають світло, там хтось питається на гастамель заїхати, то в той момент я беру в руки зброю і йду захищати свою країну. Як це відбулося конкретно у вашому випадку? Другий раз, я так розумію, що, власне, 15-16 ви також брали участь у українсько-російській війні, а після повномасштабного вторгнення, на який день ви, мовно кажучи, зрозуміли, що так, я знову беру зброю? В перший день я жив на той момент у місті Києві, і з околиць видно було перші приходи по броварам, по військовій частині. Я одразу зрозумів, що почалось вторгнення. Перша думка була, це моя компанія організовувала для співробітників проживання на Західній Україні, дружину, те, що відправив туди. От, доїхали автомобілем, тому що на той момент складна ситуація була з транспортом. От, і в місті Стрий пішов до військкомату і сказав, я готовий в будь-яку частину, тобто без прив'язки, просто йти і працювати. Мою рідну 72-ту бригаду вже на момент виїзду навіть з Києва вже набраний повний штат. Тобто стати в ряди 72-ї вже було неможливо. От. І таким чином в місті Стрий мені запропонували в ТРО. Сказали, що потрібен досвід людей-офіцерів, які проходили бойові дії. Я поводився, і тепер в мене чудовий підрозділ, я дуже задоволений проходженням служби з ними. Найкращі хлопці. В перші дні як виглядала 103-я ТРО, я так розумію, що багато людей було і без досвіду, тобто це так навряд чи можна було казати про якусь таку узгоджену так роботу. Вони були дуже мотивовані, і це виправдовувало всі зусилля. Тобто ми займалися навчаннями з тими ресурсами, які в нас були, отримували там першу зброю. Люди просто отримали перші навички поводження зі зброєю взагалі. Тобто, як зарядити магазини, як замінити магазини, як рухатись правильно, як зберігати зброю. Вони були дуже мотивовані. Не знали майже нічого, але були такі от, з таким посилом, що от дехто з них перший раз не пішов воювати тоді, коли була мобілізація, але вони прийшли другий раз добровільно. І тому з ними було дуже-дуже легко. Тобто, не було таких моментів, що люди щось не хочуть робити, або там занадто важко, жарко, там, тяжко і так далі. Тобто треба робити, люди ставали і робили. Треба було там вчитись інженерному обладнанню позицій, рили позиції, треба було переносити там щось важке на собі, БК там і так далі. Люди носили це з задоволенням, і дехто навіть в наряди виходив там в бронежилетах, щоб звикнути до ваги. Тобто мотивація вирішувала дуже сильно.
коли є така мотивація, це і навчання пришвидшує? Так, навчання пришвидшує, але іноді деяких треба пригальмовувати, тому що бажання там молодшої частини батальйону, скажімо так, постійно навалити, його треба трошки зупиняти і робити це все більш продумано, логічно продумувати там шляхи відступу, евакуації, там захисту, підтримки і так далі. Трошки треба стримувати, але в цілому так, мотивація дуже сильно допомагає організовувати роботу військового взагалі. Який у вас був перший бій? Де він стався і коли? Після повномасштабного вторгнення? Перший бій був період з 29 десь по 5 травня. Це в районі населеного пункту Дронівка. Росіяни намагалися перейти Сіверський Донець. Були масовані обстріли, намагання переправи. Це тривало декілька днів, тобто це був не один такий епізод. Там перший день – це 15 годин безперервного бою, там другий день – це близько 8 годин безперервного бою, світлий час доби, із артобстрілами в темний час доби. Вони знищували просто населені пункти, стирали з землі, а ми під цими обстрілами продовжували створювати нові позиції, окопуватись, закріплятися, брати під вогневий контроль точки переправи. Чи перший досвід для більшості був батальйон. Так, переправа для росіян стало таким петлом, де вони попали трошки в оточення, втратили багато техніки, і по співвідношенню втрат це було десь 1-7. Ну, але втрати також, я так розумію, у вас теж були, я правильно розумію? Були втрати. А якщо порівняти в техніці, яка це була різниця? Колосально просто. Я не можу розказувати, що саме які були втрати там у нас і в суміжних підрозділів. Але тільки на невеличкому плацдармі росіяни втратили до 20 одиниць техніки різної. БМП, понтонні парки, МТЛБ, танки. То техніка, яка намагалась переправитись, вони навіть не змогли підійти до зрізу води. Були знищені. Після цього, я так розумію, що ви брали участь в деокупації Харківщини. Правильно все? Ми стоїмо на стикі Донецької і Харківської області біля міста Ямпіль, міста Лиман. Тобто так ми просувалися в північному напрямку, в бік Сватово. Підрозділ приймав участь безпосередньо у звільненні населеного пункту Ямпіль. Так кажіть. Ні, власне так, я хотів дізнатись про звільнення Ямполя, Лимана і напрямку цього. Ми знаходились на своїх позиціях по річці Сіверський Донець, тримали оборону тривалий час, вивчили повністю місцевість, тобто ми знали, де знаходяться росіяни, ми за ними тривалий час спостерігали, коригували артилерійський вогонь, тобто ми знали, куди, як заходити, які точки треба брати під контроль, там, куди пересуватись, які напрямки є ключовими. Тому операція, коли була спланована, це була як частина продовження всього ізюмського наступу, тобто це була після цієї оперативної паузи продовження і витиснення противника. Задача, на сьогоднішній день можу сказати, що вона була на 100%. Значних втрат не було. У нас були вбиті товариші, було там декілька поранених, але в цілому, враховуючи масштаби і співвідношення сил, то операція була проведена досить на високому рівні і спланована. Наскільки складно було вам просуватися, враховуючи так масовість ворога, і чи він просто накивав п'ятами, бо бачив настільки швидкий темп, чи все-таки це дуже така була складна і важка робота? Це була важка робота. Витіснення їх це не було одномоментно. Тобто те, що відбулося, сам процес звільнення, він готувався тривалий період, десь до 4 місяців. Сюди можна включити і нашу роботу безпосередньо нашого батальйону, і роботу артилерійських підрозділів. Тобто це було знищення їхніх складів, перерізання постачання. Ми давали їм зрозуміти, що ми знаємо, коли вони замінюють наряди, коли вони заїжджають, яким радіозв'язком користуються. Тобто сукупність цих усіх факторів – це тривалий процес роботи. Це не є одномоментна перемога, коли наші війська заходять в населений пункт, а росіяни тікають. Вони планують відступ, вони виходять на свої певні запасні позиції, а ми намагаємося зробити все таким чином, щоб вони потрапили, де вони планували. Контрнаступ був несподіванкою для росіян? Так, однозначно так.
Вони очікували наші рухи на півдні, а отримували зовсім на іншому напрямку. Прорив лінії оборони в один ешелон дозволив вийти на оперативний простір. І саме ця ситуація, вона вже врахована, скоріш за все, росіянами. І через те ось в осінньо-зимовий період ми просуваємось набагато повільніше. Угу. Кількість мобілізованих дозволяє їм окопуватись, тобто виконувати чорну роботу. І вони будують другий, третій ешелон оборони. Тому ми переходимо вже більш до позиційних боїв. Скільки тоді вдалося захопити техніки? Багато хто говорить про цей російський ленд-ліз, але ми прекрасно розуміємо, якою ціною ця техніка все-таки здобувалася. Більшість техніки, на жаль, було знищено в той період, тому що під самим Ямполем лишився так званий ар'єргард, тобто угруповання, яке мало прикривати відступ. І внаслідок активних бойових дій, танкових підрозділів, практично вся техніка знищувалась. То захопленої такої не було. У росіян не було достатньо, скажімо, техніки автомобільної для відходу. Вони використовували автомобільні засоби місцевого населення. Дуже багато ми бачили розбитої техніки по ходу їхнього відступу із маркуванням Z, літери там. Видно, що вона була просто вкранена. От, і вони виходили вже на цивільних автомобілях. Тобто великого скупчення на той момент техніки, яку можна було, скажімо так, взяти, користування вже не було. Якби вас попросили описати нашого ворога, який є російський солдат, яким ви його бачили? Тому що часто, мені здається, це моя думка, я не експерт військовий в жодному разі, але мені здається, що іноді дещо знецінюють, мовляв, чмоня, чи так воно є? Є багато категорій російських військовослужбовців, і ми стикалися з різними, тобто починаючи від немотивованих піхотинців, яких просто приганяли на фронт і давали там виконувати якісь дії, які там вживали алкогольні напої, розкривали себе, там не думали про особливості радіозв'язку. І з цією категорією працювати легше всього, тому що вони не так довго перебувають на лінії фронту, вони займаються і дезертирством, там і наркотики вживають і так далі. Але є частина, яка керує. Тобто відчуття було таке, що десь кожні три тижні відбувалися ротації підрозділів, змінювались позивні, змінювались характер бойових дій, характер нанесення ураження. І враження наступне, що артилерійські підрозділи більш навчені, танкові підрозділи мають такий середній рівень, тобто інколи заходять підготовлені фахівці, інколи це буває от на рівні таких от мобілізяк, який там відправили, він там щось зробив і відійшов. Тому не можна сказати, що в них збройні сили не однорідні. Відчувається те, що рівень підготовки і характер дій не однорідний не просто по лінії фронту, а навіть в часі, там протягом 2-3 днів відчувається, що тут розрахунки більш підготовлені, а тут менш підготовлені. А отут не стійкі, які починають тікати під невеликим натиском, а є підрозділи, які тримаються там тиждень під вогневим валом. Ви згадували про немотивовані так категорії військових, а їх багато чи це все-таки одиниці? Я б сказав, таких десь 20-30%. Ну, те, що я спостерігав, принаймні, на тих напрямках, де ми займаємо свою бойову роботу. Тобто, як правило, ми знаходились в тих місцях, не можна сказати, що був це напрямок основного удару, але ті місця, які принципово важливі для росіян. Тому масового там заходу якихось мобілізованих ми не спостерігаємо зараз. Можна сказати, що тут є підрозділи непогано комплектовані, які ведуть, скажімо так, позиційні бої, не маючи там великої мотивації просуватися вперед, вони намагаються закріпитися десь там, робити таку просто військову роботу. Російська армія, вона вчиться? Так, вона вчиться, причому в основному на своїх помилках, але не дуже швидко. Ну, це тішить. Що вас найбільше вразило, особисто вас, під час цієї спецоперації, цього контрнаступу на півночі? Більше всього вразило жорстокість росіян по відношенню до місцевого населення. Коли ми бачимо знищення населені пункти, там, де немає наших пунктів управління або скупчення міст, тобто коли це робиться взагалі от без мотивації, без прив'язки там, тобто немає ніякого сенсу це робити. Коли я бачив, коли знищуються нові електростанції,
Спортивні просто клуби, майданчики. В місті Сіверс було знищено там спортивну школу, в якій не було абсолютно нікого. Коли це робиться з ось тим цинізмом, цією жорстокістю, коли обстрілюються житлові будинки, тобто зрозуміло, що там не може бути військових, тобто немає сенсу там десь знаходитись в п'ятиповерхівці або дев'ятиповерхівці, яка там одна або дві намісність. І коли вони зносять їх просто артилерійським вогнем, касетами, ну ось це дуже сильно дивує в ворозі. А чому так? Воно не дає... Звідки оцей корінь зла? Не можу сказати, тому що ну, фактично на нас це ніяк не впливає. У нас як не було електроенергії на позиціях, так і нема. Ми сидимо на генераторах. Зв'язок у нас так само не прив'язаний до наземного. Це просто терор, це тероризм. Тобто це завдання не знищити військову силу. Тобто ми робимо, ми воюємо проти армії, а вони воюють просто з українським народом в цілому. Тобто це черговий, по суті, акт геноциду, який українці вже неодноразово переживали, так? Геноцид і тероризм, просто знищення цивільного населення. Ми бачили ці катівні, ми бачили заховані кладовища, ну, зокрема, в Ізюмі. Наскільки масово є такі речі на Харківщині, Донеччині? Масові. І в Ямполі ми знаходили місця поховання наших військовослужбовців українських. Їх передавали на пізнання масові і знаходили там в приміщеннях, в гаражах, катівні. Це масове явище. Тобто це терор, це дозвіл військовослужбовцям скоювати військові злочини. Тобто це заохочується з сторони ворога. Тобто вони вважають, що терор проти місцевого населення – це нормальне явище. Як зустрічали вас місцеві, коли бачили, коли ви звільняли міста українські? Набагато позитивніше, чи можна було цього очікувати. Тобто порівняно з 15-16 роком, зараз люди більш приязно налаштовані, тобто вони зараз чітко розуміють різницю між українськими військовослужбовцями і росіянами, які знаходяться на цій же території. Вони розуміють, що ми приходимо і приносимо за собою владу і порядок. Міста відновлюються от навіть в невеликій відстані від фронту набагато швидше, ніж це було в 15-16-му. Тобто люди вірять, вони просто повертається бізнес. І коли там вчора ти приходиш все розбити, а сьогодні там уже ставлять якісь панельні вікна, затуляють щось, привозять товари першої необхідності. І коли бізнес починає працювати, а через 3 дні ти приїжджаєш там уже в карткові рахунки, можна там проводити якісь операції по картці, а через 2 тижні там зв'язок з'являється. Відчувається, що Україна просто оживає в нас за спиною. Ви тільки що сказали про те, що краще зараз люди сприймають цивільні, так, українського воїна, Україну загалом. Як гадаєте, Путін був переконаний, що заходячи на територію України, там схід, південь, північ, просто будуть люди чекати цього руського міра? Я думаю, так. Вони розраховували на це. Вони думали, що це буде парад перемог, там такий парад незалежностей областей, а насправді виявилося, що це ось така от болото, куди вони просто залізли, і тепер вони не можуть рухатись ні вперед, ні назад. Це для них пастка. Я думаю, що армія Росії неприємно здивована ситуацією, в якій вони опинилися. Щоб підвести підсумок з цього епохального контрнаступу, багато, до речі, хто каже, що він має війти в підручники історії не тільки України, але й загалом світові, тому що таких масштабів не було після Другої світової. Чому вдалося? Багато факторів спрацювало. Перше – це самовпевненість противника. Вони нас недооцінювали дуже сильно. Особливо в мобільності, тому що тактика, та, що була ще з Радянського Союзу, по якій там вчились більшість офіцерів, старших, я думаю, російських, вона полягає в танкових клиннях, наступами там з авіації, а все зовсім по іншому сценарію. Мобільні групи, малі групи піхоти, які виходять, виконують свої завдання і дають можливість просунутися на оперативний простір. По-друге, це допомога наших західних партнерів, тому що рівень озброєння і рівень техніки дуже різний. Тобто те, що ми можемо робити зараз, неможливо робити на старій радянській техніці. І третій фактор, я думаю, що це те, що ми перебуваємо на своїй землі.
Пане Романе, ви є в 103-й бригаді ТРО ЗСУ. Раніше ТРО якось так сприймали, ну, не до кінця ніби повноцінно, ніби то не є частиною Збройних сил України. На ваш погляд, чи змінилися вже настрої, чи по-іншому зараз сприймають територіальну оборону, ніж було це, скажімо, ще півроку тому навіть? Я думаю, так, тому що дуже багато людей пішли саме в територіальну оборону. Тому що люди пішли сюди свідомо, пішли, щоб захищати, пішли для того, щоб прийняти безпосередню участь, і багатьох це вдалося. Тобто люди не могли потрапити, можливо, в ЗСУ на початку бойових дій так просто, тому що там вимагали певні критерії були. Угу. Сюди потрапили люди з більшою мотивацією, і вони доносяться до своїх родин. Відмінність ТРО від ЗСУ в цілому полягає в тому, що люди об'єднані за територіальною ознакою. Якщо ти випив, якщо про це узнають в твоєму місті або в твоєму селі, тобі буде соромно. І соромно, в першу чергу, перед людьми, які останню копійку жертвують на допомогу. Тобто ти не можеш одночасно брати в них гроші і тут ставитись так до цієї допомоги, тобто не безвідповідально. В Збройних силах, ну, я можу сказати, за 15-16, через те, що люди були з усієї України, не було цього відчуття плеча, відчуття громади. Тобто Україна змінилася дуже сильно за 8 років. Створення територіальних громад, створення ось цих угрупувань, вона дозволила людям зрозуміти, що громада допомагає, і громади дійсно допомагають. Тобто ми не відірвані від дому, ми не знаходимося десь там, в Збройних силах. Ми знаходимося на сході, але ми прив'язані до людей, які нам допомагають кожного дня і кожної копійки. Які стосунки між вашими побратимами в 103-й, як би ви описали їх? Дружні сусідські стосунки, тому що, як правило, кожен кожного знає через другі-треті руки, принаймні 100%. Люди поєднані, вони об'єднані спільною задачею військовою, вони поєднані тим, що у них є спільні знайомі, спільні родичі, вони разом вирішують проблеми, і це вирішується набагато легше. Конфліктів особливих між військовослужбовцями взагалі не спостерігав. Тобто все вирішується, ну, на рівні. Ми привезли тобі допомогу, що мені за це дати? Просто дякую. І стосовно. Чим 103-я бригада відрізняється від інших, якщо можна коротко пояснити? Духом, мабуть. Тому що ми далеко від дому, тому що 103-я бригада воює за 1200 кілометрів. І тому ми розуміємо, що якщо ми вже тут, то треба зробити роботу настільки якісно, щоб повернутися із розпущеними правами додому. Ми повинні повернутися з перемогою. А якщо не по духу, чим її військовий так напрямок відрізняється від інших бригад? Ну, це піхота, так. Це піхота, легка піхота. У нас немає суперважкого озброєння, немає артилерії. Специфіка полягає в тому, що ми, як правило, знаходимося на першій лінії оборони. Те, що ми зустрічаємо ворога перші. У нас вже дуже багато бойового досвіду, тому я думаю, що серед бригад територіальної оборони тільки київська бригада, я думаю, луганська і донецька мають стільки досвіду, як ми, можливо, херсонська. Люди мотивовані, люди працюють. Можливо, у нас трошки менше саме історичного досвіду, тому що немає цієї тяглості, коли офіцери виростають там з нулятами і так далі. Тобто ми всі призвані на певні посади, і на них, як правило, і лишаємось в процесі бойових дій. Але за рахунок цього у нас немає цього прагнення десь швидко вирости. Тобто ми розуміємо, що цю роботу треба просто якісно робити. Не намагатися заробити собі там погони, нагороди. Повинні зробити все, щоб люди були у нас живі, здорові, щоб вони були забезпечені. Кожен на своєму місці робить те, що необхідно. Зараз зима почалась. Чим змінились військові дії на фронті? Чи важче, врешті-решт, солдату воювати зараз, узимку? Погодні умови зробили все набагато важче. Я кажу, що коли ти в армії думаєш, що гірше бути не може, починається дощ. Кожного разу банальний дощ призводить до погіршення як умов перебування на позиціях, так і до логістики, так і просто до умов проживання. Банально там дрова намокли, і ти вже їх не розтопиш, ти вже так не зігрієшся. Стає набагато важче, але ми до цього готуємось. Ми
намагаємось забезпечити підрозділи пальним, продумуємо, як можна організувати без дерева опалення, продумуємо, як це зробити на передових позиціях, як утеплити, що побудувати, як зробити краще. А за рахунок того, що в дерево дуже багато людей з великим життєвим досвідом, які будували собі хати, будинки, і мають досвід там уже обладнання побуту і в польових умовах, там і мисливці, і рибалки, і так далі, то це відбувається не настільки критично і страшно. Тобто це не 20-річні непідготовлені юнаки, які жили в міських квартирах. Ці люди вже з непоганим досвідом перехворіли, був період в жовтні, коли масово перехворіли там на ОРЗ, але зараз люди просто вже підтягують свою форму, в принципі, займаються спортом, намагаються покращити стан здоров'я, приймають вітаміни, заказують шансовий інструмент гарний, типу фіскарса, тому що всі розуміють, що гарним інструментом гарно працювати. Не готуємося, облаштуємось до зими, до справжньої зими, коли будуть морози понад 20 градусів. Чого зараз найбільше не вистачає на фронті? Важко сказати. Тут багато чого не вистачає, але я не думаю, що це варто озвучувати. У будь-якому разі якихось критичних речей, без чого не можна воювати, такого немає? Немає. Тут є те, що необхідно для того, щоб покращити умови перебування. Є багато нових технологій, які от за 8 років я побачив, що масово прийшли, наприклад, в наш побут. Це і аеророзвідка, і квадрокоптери, і якісь технологічні новинки у вигляді там камер GoPro, там постів спостереження автоматизованих. Дуже багато чого є. Тобто армія якісно змінилася за цей час. До чого, в принципі, не можна звикнути на фронті за весь цей час, який ви перебуваєте? До зруйнованих цивільних будинків. Коли заходиш в населений пункт, бачиш тварин, які бігають, які видно, що це домашні тварини, коли вони бігають по вулицям голодні, коли вони туляться до військовослужбовців, коли ти бачиш розвалені будинки, коли ти бачиш там дитячі речі, які лежать, коли ти бачиш там якийсь дитячий майданчик, розвалений ракетою, поруч дитячі іграшки, до цього звикнути неможливо. Ви багато говорили про мотивацію. А от що навпаки мотивує так на фронті і вас особисто, зокрема, і загалом бійців? Посилки з дому, мабуть. Тому що в кожній посилці частинка любові наших рідних, наших дружин, наших батьків. Це дуже мотивує. Дуже часто нам привозять дитячі малюнки шкіл, садочки з їхніми побажаннями. Багато отримали на 6 грудня, тому що ми розуміємо, заради чого і з якою метою ми тут знаходимося. Ми знаходимося тут для того, щоб наші рідні були в безпеці, щоб бізнес працював, щоб економіка працювала, щоб люди, які чекають нас вдома, вони були в безпеці. З рідними маєте змогу спілкуватися? Як це часто відбувається, врешті-решт? В залежності від погодних умов, від ситуації в бойових діях, ну, принаймні раз на тиждень всі військовослужбовці мають можливість подзвонити, поговорити на відеозв'язку, ви бачите, що ми знаходимося в місці, де немає там стільникового зв'язку, тим не менш можемо спілкуватися. За час війни момент, який особисто вам найбільше запам'ятався? Допомога місцевим, я думаю, і те, як люди, от, ну, особисто мій, це, у мене був тривалий період, коли біля позиції жили місцеві, дідусь з бабусею, і вони стійко трималися під обстрілами, ми там допомагали їм трішечки продуктами, я їх 2 місяці вмовляв змінити місце проживання, вони стійко казали ні, але врешті-решт я їх мовив, ми відправили їх на евакуаційний потяг через організацію, яка вивозила місцевих. І вони опинилися зараз в Вінницькій області. Вони розказували 2 місяці, що вони хочуть будиночок біля річки, щоб була рибалка і можна було тримати кізовець. І в них це вийшло. Це, мабуть, те, що я запам'ятаю на все життя. Той момент, коли конкретна допомога конкретним людям спрацювала на рівні от
на відстані, на рівні країни, коли це величезний організм, але він все ж таки почав рухатись в правильному напрямку. Коли працює поліція, коли працюють волонтери, коли працює Укрзалізниця, і це все призводить до конкретного швидкого результату, не відкладеного десь на 4-5 місяців. Ви згадали про День Збройних Сил України. Ви якось відзначали це свято? Чесно кажучи, ні. Збори з особовим складом коротенькі, короткі привітання і далі до роботи. Немає, зараз не той час святкувати. До Дня Збройних Сил України, якщо не помиляюсь, вас нагородили. Що це за нагорода і за що? Це була відзнака за військову доблесть командуючого Тулеман. Я дуже вдячний, тому що мені вона була вручена, але насправді набагато більше бійців заслуговують на нагороди. За роботу військову я не можу розказувати все, але ми приймали активну участь в звільненні Озерного, Ямполя, виконували бойові задачі, мій підрозділ. Багато дуже достойних людей. Хотілося б, щоб наша держава більше уваги, скажімо так, приділяла військовослужбовцям, і цих нагород було більше, і щоб вони були на більш високому рівні. Тому що проявів мужності я особисто бачив дуже-дуже багато. Останні буквально декілька питань. Що першим ділом ви особисто хочете зробити після перемоги? Побачити дружину, побачити, обійняти, повернутися додому. Я знаю, що мій будинок в Києві постраждав після обстрілів. Я знаю, що буде відновлення, хочеться відновити будинок, взяти дружину. Суттєво постраждав будинок? Ні, не суттєво. Там підлягає відновленню, але вікна вибиті, ну, там були рядом прильоти. Насамкінець, давайте уявимо гіпотетичну ситуацію. Ви з побратимами біля Кремля. Ваші дії, що зробите? Не можна такий ефір казати. Дуже дякую вам за розмову. Зробити там сільськогосподарські угіддя. Семінарне. Я надіюсь, що ми це зараз не почуємо в ефірі, але рано чи пізно ми це побачимо. Я дуже вам вдячний і за розмову, і за те, що ви з побратимами захищаєте Україну. Я бажаю нам всім перемоги якнайшвидше, і щоб найбільше людей змогли повернутися здоровими з фронту та живими. Дякую вам. Дякую вам. Тримайтеся. Все буде Україна. До побачення. Дивіться Львів Медіа. Ми зараз будемо готувати серію інтерв'ю з військовими. Підписуйтесь, коментуйте і обов'язково ставте лайки. Наші герої цього точно заслуговують. Побачимось.